закінчив він у 2004 році школу, випускний. Зараз вони в мене перед очима, як танцюють вальс випускний. Їх у мене було семеро. І це енергійна, життєрадісна людина, якого були світлі плани про майбутнє, про щасливе життя. Він дуже цінував дружбу, завжди підтримував. Буваючи в селі Білогорілка, він завжди приходив, провідував, відзив. Дуже відзивчива, чуйна людина. Світла пам'ять йому, царство небесне, нашим героям. Хай він залишиться в наших, в нашій пам'яті завжди. Нашого майбутнього. Вони герої. Але Україна сьогодні втрачає цвіт нації. І в нашу громаду, в наше місто вп'яте прийшла трагічна гірка звістка. 2 липня 2022 року в населеному пункті Уди Богодухівського району Харківської області під час ворожого артилерійського обстрілу, отримавши несумісне з життям осколкове поранення, загинув мешканець міста Лохвиця, старший солдат Збройних сил України Мандрика Костянтин Олександрович. Його подвиг перед українським народом залишається в серцях кожного з нас. Слово має Лохвицький міський голова Віктор Іванович Радько. Дорогі рідні, 24-го числа ми з жахом всі прокинулися, що так само, як в 41-му році фашисти, на цей раз рашисти, почали скидати бомби на мирну нашу Україну. 25-го числа, коли рашисти знаходилися близько 30 кілометрів від нас, Костя вже знаходився на захисті нашої громади. Він взяв рушницю, так як і всі мисливці, і прийшов здійснювати, охороняти громадський порядок. Ми дітям повинні своїм розказувати, що дякуючи йому, дякуючи таким хлопцям, ми сьогодні не маємо покидьків на нашій Лохвицькій землі. То ми повинні пам'ятати про нього, поки будемо ми пам'ятати, буде пам'ять про нього бути. Тож, прийміть щирі співчуття рідні. Наташа, мама, Мілана, хай земля тобі буде пухом.
Костя знай, остання розмова з ним була, його друзів. Що передати тобі, Костя? То форму, форма твоя, яка їхала до тебе, сьогодні повинна приїхати в Харків, знаходиться в автомобілі і передамо твоїм побратинам, твоїм друзям. Спи спокійно, Костя, друже. Не забувайте молитися за нього, пам'ятати його і шанувати його. Тому що кожного дня нема такої хвилини і години, коли кожен воїн пліч-опліч береже нашу неньку Україну. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.